дуже довгий час митець не брав до рук пензля через травмуючу подію, яка відбулася в його дитинстві. Можливо, хтось побачить, скажімо так, у його картинах щось, відкриє відповідь на хвилюючу тему. А художник висловлює через мистецтво всі-всі свої іронічні, часом гіркі спостереження і думки саме про навколишню дійсність, і вона досить різноманітна.